називається «Агресивна орда» після зустрічі з українцями. Дивіться на власні очі. А, Боже. Три в робочому стані одну підсаваним буде воювати. Чекувати українські чоловіки, що стали на захист свого рідного міста, планують із ворожою військовою технікою, що вона заблукала у містечку на Київщині. Зброя, набої. А що, це не Херсон, люди, не Херсон. Рашен турист. Красота, смотри, Made in Russia. Ну, а хлопці дають коксу їм, а? Одне прохане гостей. У 8 ранку почала йти колона. Ті колонії російських загарбників в бронетехніці з піхотою на броні у Бучі, зізнаюся, ніхто не зрадів. Каже, я тебе стріляю, кажу. Я матюкнувся, кажу, ну і стріляй. Розвернувся і пішов. Посувалися окупанти вперед зі зброєю на поготові, стріляючи у кожен підозрілий рух, та зайшли не надто далеко. Дмитро каже, ходив у розвідку. Дивлюся, вони стали і зупинили біля Ірпінського мосту. Вони почали повертатися сюди і їх почала накривати наша авіація чи арта. На Ірпінському мосту головного російської колонії машину десанту двома пострілами з реактивного гранатомету зупинили наші військові. Московицька БМД вигоріла вщент. Боже, Боже, це ужас, звісно. Вони прийшли туди сюди самі, вони там валяються. Навіть ми бачили, як місцеві витаскували зі своїх городів. До масованої накривальної справи, коли вже почала тікати, Боже, це все життя людське. А що робити? Ну що, як? Ваш чувак такий українець, блядь, пропитий голос, оце просто. Аби не сталося біди ще більше тероборонівців у перервах між контактними боями науковицях свого міста. Бачите, у європейців немає цього духу, немає. Європейці, вони стали гоміками, лесбіянками, ото все, знаєте, такі всі. О, м'якенькі, всі на антидепресантах сидять такі, знаєш, життя кльове. А от крові українців, Європа має мир крові українців. Бачите, нехай, на що робити, жалко людей. А що, наших не жалко, блядь, ракети, сука, кидають на місця. На церкви. Ой, господи. Злагоджені, неймовірно вмотивовані та дуже сердиті на ворога. Українські захисники, передаючи вітання своїм дружинам та дітям. Європейці просто ніякі. Європа це... Отак от зайдуть росіяни до Європи, їм зразу. Вони просто одразу всі... Поздихають, повиздихують, ото як просто як таргани будуть. Такі, знаєш, просто. Оце український дух такий. Слава Україні! Героям слава!